П'янілий черкащанин до смерті забив однорічну дитину. Хлопчик виридував і заважав спати співмешканцю матері, тому чоловік втихомирив його ногою, вдаривши у живіт. Маля померло на місці, а дітовбивці світить до 15 років позбавлення волі або ж довічне, пише місцева преса. Новорічні та різдвяні свята обійдуться місту у майже 165 тисяч гривень. Більше третини цих коштів піде на подарунки соціально незахищеним дітям, пише «Вечірка». Іншу частину фінансів майже порівню розділять на виготовлення рекламної продукції, новорічних теле- і радіороликів, а також на призи майбутнім переможцям конкурсів. Черкащани, ошукані кредитними спілками, можуть невдовзі повернути свої заощадження, йдеться у акценті. Перерівняти вкладників кредитних спілок до банківських вкладників обласна рада закликає президента України та парламент. Якщо верхи задовольнять клопотання, це дозволить повернути вклади ошуканим на суму до 200 тисяч гривень. У манежі можуть збудувати критий басейн, пише видання Віка.UA. Відповідний намір про містобудівні обґрунтування скерувало до міської ради керівництво обласної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву, що на Пасерівській у Черкасах. Втім, поки що департамент архітектури не надав жодного висновку. Три нові тролейбусні лінії побудують у Черкасах. Рішення ухвалили на виконкомі. За ним планують купити нові машини та прокласти нові лінії, пише УНН-центр. Нові рейси планують на вулиці Гетьмана Сагайдачного, колишнього Ватутіна, по Гагаріна, Смірнова та Героїв Дніпра, а також вулиці Академіка Корольова. Розрахована програма на 4 роки.